Ця ферма на південному заході Китаю і не думає боротися з тарганами. Мільярди комах живуть тут, як у раю. Усередині темно, тепло і сиро. Все, як вони люблять, розповідає менеджер компанії Good Doctor Вень Дзяньгоу. Наша ферма повністю відтворює природне місце існування американських тарганів. Вони обожнюють щілини, тому ми побудували такі конструкції. Називаємо їх чіпсами. Тут таргани і живуть. У Китаї до цих комах не ставляться як до шкідників. Тут таргани – прибутковий бізнес. Їх використовують у багатьох сферах. Дослідники вважають, що цих спритних істот можна переробляти на ліки, що допомагають від різних недуг. Від хвороб внутрішніх органів до банальної застуди. Вчені навіть вважають, що їх можна застосовувати у засобах для схуднення і проти облисіння. Інша компанія у східній провінції Шаньдун спеціалізується на переробці харчових відходів. Китай опинився віч-навіч із сміттєвою кризою. Міста, що стрімко розростаються, виробляють більше відходів, ніж можуть утилізувати. І тут за справу беруться таргани. Ці крихітні істоти можуть поглинати гори із сімного сміття – 50 тонн за день. Компанія вважає такий метод переробки вкрай перспективним і має намір наступного року відкрити більше ферм по всій країні. Але тарганами цікавиться не тільки великий бізнес. Лі Бінцай – щасливий володар 3 мільйонів комах. У своєму віддаленому селі він уже спорудив 2 ферми. Своїх вихованців продає місцевим жителям як їжу. І час від часу подає як вишукане частування для своїх рідних і близьких.